бути в Кам'янці-Подільському і не розказати про реставрацію було би просто гріховно. Тому сьогодні окремий реставраційний блог, присвячений розкішному Домініканському собору міста Кам'янець-Подільський. І ми його проведемо з паном Фенсором Василем, який є генеральним директором місцевого історико-архітектурного заповідника. Поїхали, подивимося, буде цікаво і дуже-дуже гарно, тому не перемикайтеся. Якщо вам сподобається, то обов'язково лайкніть цей блог. Ми є в Домініканському соборі, і я бачу, тут є дуже добре, що є планчик. Періодизація. Ми зайшли, і він має планування вже, я так розумію, тут ще така вівтарна частина з контрфорсами нагадує якусь готичну так, структуру. Та? А тут вже дуже чітко видно прибудову вежі. Це первинний той костел, який був побудований, виходить, ще в 16 столітті. Тобто воно починалося з 16 століття, і вже просто в епоху бароко його дооформили до кінця. В 18 столітті якраз відбулися ці всі добудови, прибудови всі і сформувалися як монастир. Тобто, бо я бачу навіть, що тут є готичні вікна, по принципу готичні. Потім я бачу, вже побачив відразу ренесансні елементи в портали. Ну і далі пішли барокові, пішли історії. Це фантастично. Переважно більшість європейських соборів так і розвивалися, особливо, якщо вони значимі. Так, тобто невеличка церква. В один період не сформувалася. А так формувалася поступово. І розкажіть, будь ласка, коли почалася реставрація? Бо я бачу такі взагалі могутні балки консольні для хорів. Чи до органу, очевидно, то не було. Тут орган був в центральній частині, хори, вихід на хори. І це орган, ще автентичні балки. Орган втрачений завжди, так? Там нічого практично не залишилося, тільки якісь там дерев'яні конструкції, а всі мідні трубки були забрані. Хоча він ще був до 1960 року. Є свідки, які були учнями ПТУ тут на практиці, а зараз ну, це особисто директор швейної фабрики. Колишній, яка тут в старому місці є, він розповідав, бачив, що були труби органні ще в 60-му році. Це запам'яталося. Я бачу, що тут є реставраційні роботи ведуться Фондом культурної спадщини, так. Міністерства культури і національної спадщини Республіки Польща. Польща. Але це не Полоніка, так? Це інший фонд. Фонд написано Фундація дідіцтва культури. Фонд культурної спадщини, вроді би так. Ясно. Це звучить. Вони різні відбуваються фонди, бо у Львові працює Полоніка. Окей, прекрасно. Може розкажіть два слова про історію, і, власне, ми так загостримо увагу глядача на. Чим відрізняється ренесанс від бароко, як воно виглядає і в матеріалах, і в формах, і в масштабах, так? Тобто в основі це типова нава і добудова. Одна нава, так, оця перша нава, що ви там показали на схемі, де зараз у нас спереді, це була сама давніша. Були проведені тоді тут археологічні дослідження і знайшли старі фундаменти. І метри десь ми пройшли отут 5, отут і закінчиться оцей собор. Оце от основна вам була. Це було то первинне, що було надано, і тоді він ще був так дерев'яно-кам'яний. І пізніше почалося, це було, виходить, 15 століття, почалася ця вся розбудова, додав розширення. Орден Домініканів в Україні отримав привілегії, певні права від Папи Римського, почалася розбудова. Відповідно, так, північні. І це, власне, в 15 столітті почали розбудовувати ренесанс на цю частину? Уже, так. Чи вже 16? Ні, 16-му вже пішло. 16. Це вже 16 століття вже пішло. Спочатку була та північна частина каплиці. Це була якась каплиця, вони зараз у нас зліва, і якась в процесі реставрації. Притаманний такий ренесанс і по формі, і масштаб, і декор, але, бачу, і притаманний матеріал. Натомість тут я бачу білий. А це вже ця південна? Так, південні це вже були пізніше, в 18-му, коли вже якраз Потоцький вже обширно робив реконструкцію, і тоді якраз оці каплиці були в цей період побудовані південно. Ну, з круглими вікнами все. У нас є видно, яке втручання було вже тоді тих пізніших
перебудовувалась, видно, була тоді каплиця на той час. От карніз теж видно і на фасаді. Білий кам'яний карніз був, але круглим сенсом вікном і новим вже куполом з ліпниною. То це вже тоді якраз було як вже нове втручання і додано той стиль, ту архітектуру до тих, зрозуміло, до тих елементів, які збереглися ще з цього періоду до реконструкції. Пілястри, я бачу, такі мають стінопис під червоний вогняк. Це вже було 19 століття, кінець 19 століття. Як мода мінялася. Так, вже мода мінялася. Тоді тона фіолетові, ті, що бордові були. Ну і той розпис пішов такий. А тут взагалі якісь мавританські мотиви з готикою? Це є кафедра? Так, це амвон, так званий амвон, який, коли турки з 1772 року тут якраз заволоділи Кам'янцем, тоді якась була якби жіноча мечеть. І був споруджений старих надгробків католицьких, було витисано цей амвон. Фантастика. Ну, пластика, декор, звичайно, східна архітектура. Я власне кажу, що я здивований, що такі мавританські мотиви. З зовнішньої сторони можна якраз проглянути. Я Смаза займався реставрацією культурної спадщини. Ну, можна заглянути примінення кольору на камені на вході. Ну і там є видно, які старі ці надгробки можна проглянути. Я бачу тут ще один портал. Ну, це з тої давньої частини, що була первинно споруджена. Це і наскільки давній, це виходить, що 15 століття, 15-16 століття. І в глибині, в дальній частині ще є теж. Там він більш виглядає давніше. Це може бути чуть пізніше 16, а там 15, бо декор дуже скромний і простий. І там була ще одна каплиця, яку розкопали тоді. Так, вона була знищена, розібрана, археологічні дослідження, всі фундаменти знайшли, і вона була відбудована тоді. «Укрзахід» проєкт реставрації тоді виконували проєктну документацію. Це ще було до 90-х років. Я не є сильний експерт в стилях і їхніх підстилях, але мені ще здається, що цей декор, це вже таке навіть рококо, знаєш, більше на стелі. Звичайно, це ж цілком не той інтер'єр, що був тої давньої частини. Це вже тоді, коли пішло узагальнення, пішло декору і, відповідно, зазнала таких змін в декорі і та прадавня частина. Фантастика. І тут я бачу, якісь велися реставраційні роботи по стінопису. Це те, що було збережене дуже в жахливому стані, бо цей стінопис сипався, підпадав. Затікало, хоча, ну, видно, стан можна оцінити по цьому фрагменту. Так, там законсервовано, вони ту частину вже залишили, мабуть, це буде другий етап у реставрації. Ну, постаралися і відомо, видно. Хто був художник того? Я прізвище не. Зараз не. Але знайшли, напевно, підпис. Так, є елементи знайшли, і він брав участь, це досить відомий такий, ну. А вигін, це живописці. А вигін цієї це від постостану був, чи така була крива морівка? Така була крива морівка. Нічого тут, так, нічого тут. Деформації нічого не було. Це дуже гарний образ, намальований в такій манері художника Ель Греко, по-моєму, правда? Така, щось більше, так. Щось нагадує. Дуже цікаво. Треба буде знати, що за художник, бо дійсно дуже така. Я таких не бачив художників зараз, щоб так відчували. Зрозуміло. І скільки років триває вже? Це вже десь біля 10 років так тягнеться та частина. По реставрації спочатку живопису, та була вівтарна частина, трошки перерва була, мабуть, по мірі поступлення і коштів, виділення коштів. Бо все починалося спочатку з коштів безпосередньо монастиря і допомагали, видно, з Риму настоятелю був тоді. Кособуцький. Я бачу, що зовсім інша манера стінопису. Тобто, знаєте, це вже пізніше. Це вже пізніше зовсім, так. По мірі того, це рідне автентичне, а це вже, ну, верніше, це також рідне, але знизу є старий розпис. А це, що бачили, під тиньком знято, це той давній розпис. Тоді вже в 18 столітті, коли оця сплошна була така декорування,
тим пишним декором вже таким. Знаєте, що мене вражає, що тут такі дуже класні, романтичні, несиметричні, різні вигини, криві стіни. Цілком разом тут асиметрія, з таким да, розкішним строєм цього вже бароко і того позолоти, і такого, знаєте, так би намагалися упорядочити. Знівелювати ці, що зараз ми, напевно, найбільше цінуємо. Це вхідні двері, які були відреставровані теж до 2000 року, вони були в Кракові відреставровані за кошти монастиря. Це теж антитичні, різні, ну інші фрагменти від мечеті, так? Так, що стоїть тут. Меморіальна дошка Генрику Сенкевичу, він тут жив чи що? Ні, не жив. Жив, це звичайно. Ну, це так, така авантюра трошки була консульства і громади. Да? Польської громади, громадська організація, так, щоб це було скільки років, 2 тому назад. Ще, трошки зависи повісили, як на мене. Та, такі речі, ну, дитина не почитає на такій висоті. А, ну і не зовсім дизайн воно вписується, як на мене. Готова все була. Або? І тільки тоді, коли все от привезли і поставили, якби питання перед владою. Ми хочемо ось тоді, то приїде з консульства, приїде з Сейму, приїде така то особа. Я знаю, ні таку погодження, я ні знаю таку манеру. Через сесію робити. Треба провести все. Вже не кажучи, що пам'ятка треба погодити з Міністерством культури. Я бачу, що з архітектури вже є відреставрований дах бароковий, так? Лежі. Так, завершення. І воно опускається додолу, і наскільки воно тривають є гроші на це? Вже 10 років ці реставрування теж тривають, бо всі кошти пішли на реставрацію в інтер'єрі, живопису і ліпнини. Там, ну, як сказав настоятель, що вже у Львові відлили, зробили якби штучного каменю ці балясини і вази, картуші. Ну, тому що зверху треба почати і йти вниз. І тому все-таки вони тримають ще, вони мали надійні, це легкі конструкції алюмінієві, що вони можуть витримати і не потрібно. Звичайно, перед експлуатацією то знову зробиться якась там профілактика, укріплення ще раз. А чиї скульптури ці брукові? От там стоять на порталі. Не знаєте, так? Теж не так. Ну, звичайно, це не фістер, це не ці майстри різьбярі. Ну добре, а ці от надбудови Кузнечки доволі самовільні, та історія ці віконь, вікна? Це вже після пожару, то вже, да, то вже київляни проєктували, зробили ці слухові вікна такими. І тоді ну, оцю, надумано, і трапезно, так. Так. Ну, бачите, це, власне, мій погляд на те, що оцей псевдоісторизм, він дуже впізнаваний, я вже не мала би бути так. Якщо це є придумана, необхідна річ, або мала бути на контрасті зроблена абсолютно. Простій людині видима і повинна це оцінювати. Воно точно не бароко з пластиковими вікнами, очевидно, правда. Теж так, пластиковий. Більше, що основа, я розумію, Ренесансу. Так. А вже потім доданий цей портал. Зважаючи на те, що замощення урбаністика в Кам'янці-Подільському не постійні, я би так сказав, то брук, то болото, то брук, то болото. Але що в Кам'янці-Подільському є точно навічно, я сподіваюся, це є його Домініканський собор, який безперечно є частиною світової культури, світової спадщини. І абсолютно достойний європейським зразкам. Тому, якщо вам сподобався цей блог, не дивіться, що зараз все-таки облуплене. Процес реставрації пішов, зроблений дах, стабілізовано. Ви бачите, як всередині займаються фресками, стінописом, порталами, ліпниною, підлогою. Я думаю, що триватиме це ще років 10, напевно. Але тим не менше, я бачу, що він в надійних руках. У мене все. Якщо вам сподобалося, не забувайте лайкнути, поширте, будь ласка. Підпишіться на канал, якщо ви вперше тут. Тут було дуже багато цікавого. І станьте патреонами цього каналу, якщо вам дуже-дуже сподобалося. Па-па!